думки, погляду, радості, у серце чи розуму, навіть у тиші є мелодія. Звучить вона повсюди, від настрою обирає мінорні то мажорні ноти. Але почути цю музику, як і заграти, справжнє мистецтво. Тернополянин Петро Катола вміє і те, і інше. Музикант у третьому поколінні не тільки продовжує сімейну традицію, а й колекціонує різноманітні інструменти. Спочатку не було такої мети в нас збирати якусь колекцію, просто були інструменти, на яких ми грали, які грали в нас в родині, грали батько-музикант. У нас завжди були якісь інструменти, і інструменти були різні. Поступово інструменти само по собі не збільшувалися, тому що ми підростали, інструменти ставали відповідно і до віку, і до потреб. Інструментів було більше. А почалося вже таке колекціонування. Це з того моменту, коли ми була потреба зробити цікавий декор в приміщенні. І просто інструменти, які вже свої функціональні такі основні моменти віджили, ми їх просто вирішили почепити на стіні. І з того часу вже почався відлік практично колекціонування як такого. Тому що це подобалося людям, які сюди заходили, і нам це подобалося, тому що можна було взяти інструмент і пограти на ньому, і просто щось цікаве побачити, нові інструменти. І ми вже почали більш систематично добирати інструменти. Так почалася наша музикальна колекція. Екземпляр до екземпляру і колекції дома стало тісно. Музикант відкриває інтерактивний музей «Камертон» у селі Ішків Козівського району, відтак продовжуючи активне мистецьке життя цього населеного пункту. У 1905 році тут функціонував осередок просвіти, і на базі цього осередку були і хори, були і духовий оркестр. І цікаво, що люди, як, на які кошти, тому що, ну, звичайно, тоді була ситуація економічна і зовсім інакша. Люди самі організовували собі свій побут, свої дозвілля. І є факти, які засвідчують, що люди, які виїжджали десь, емігрували, передавали сюди гроші, щоб громада купила собі інструменти для духового оркестру. Так конкретно зафіксована сума, хто передав гроші, на які кошти було куплений цей оркестр. І практично до 60-х років, навіть до 70-х років духовий оркестр в цьому селі функціонував. Кожного гостя чекає тут не тільки екскурсія у світ музики, а й можливість власноруч заграти на інструментах. А їх, як кажуть, до кольору, до вибору. Звичайно, за кожним інструментом стоїть якась історія і відбиток навіть якоїсь людської долі. Якщо інструмент довший час був в руках якоїсь людини, цей інструмент він зрідняється з цією людиною. У нас є такі інструменти, і нам приємно, що друзі навіть віддають родині свої цінності якісь. У нас є добрі знайомі, які нам багато допомогли в цьому. Ірина Музика, відома співачка, віддала свою скрипку свого дідуся. Це отець, її дідусь був отець, мав свою парафію, правив. І скрипка, яка була з ним протягом всього життя, вона зараз і в нас на зберіганні, вона має цікаву історію. І взагалі про скрипки, як такі інструменти, які дуже вони коло серця. Кожен музикант тримає цей інструмент. Дуже багато є історій цікавих. І у нас є така історія виходу з нашого села. Був хороший чоловік, хороший художник, хороший музикант. Степан Павлишин,
який був хорошим і скрипалем. І в нього була скрипка, яка йому дісталася, як музиканти передавали її декілька поколінь вже. Кращому музиканту передавали ці інструменти. І ця скрипка опинилася в нього в кінці 80-х років. На жаль, традиція була обірвана, він не встиг її, певно, передати, тому що не чекав якихось таких змін в своєму житті раптових. І коли я спілкувався з донькою його, то вона сказала, що після смерті батька скрипка буквально за місяць розсипалася. Тобто містичні такі навіть бувають ситуації, коли інструмент, він не просто інструмент, це вже щось більше, як інструмент. Серед назбираного традиційно популярні інструменти – духові, смичкові, ударні. Тобто ті, що ми звикли бачити повсякдень на музичних концертах. Так і серія невідомих, на перший погляд, навіть чудернацьких. Особливо здивування набирає колекція африканських барабанів. До цієї ритмічної групи особливе ставлення. Коли ти береш інструмент, скажімо, арабський інструмент, мимоволі пальці самі хочуть вибити цей ритм якийсь не на нашу коломейку чи нашу польку, звичайно, на ньому грати не будеш. Воно... Зразу виходить ритм, притаманний для цього інструмента. Це якийсь потяг такий, зразу хочеться відбити цю характерну рису для цього інструмента. Багато інструментів, просто ми шукаємо інформацію про них, тому що вони є дуже дивні для нас, наприклад, оцей глиняний барабан. Прийшлося пошукати багато, де вони побутують, де вони, як вони виникли. Там теж є свої історії цікаві. Це для нас дуже дивно, тому що, вроді би, звичайний глечик. А виявляється, деякі племена в Африці на ньому грають, тому що вони кажуть, що цей звук похожий на голоса їхніх предків. І тим воно цікавий для них такий інструмент. Чим ще цікавий інструмент, який незвичний для нас, це технікою виконання, звичайно, тому що барабани зроблені красиво, барабан видно, що вони зроблені вручну. Це треба було потрудитися людині, яка це виготовляла. І вони, відповідно, зразу мають якусь цінність, тому що простіше купити якусь штамповку, але вона не має тої теплоти, яку має інструмент, який зроблений руками. Є багато відомостей про те, що барабан – це був в деяких народів священний інструмент. До нього не мали права доторкатися всі, крім обраних людей. Це і шамани були, це і всякі ясновиці. Є цілі традиції, як барабани виготовлялися, як не можна було грати на барабані в деяких племенах. Барабан треба було виготовити, він мав познайомитися з другими барабанами, він мав пройти цілий ритуал для того, щоб його можна було брати в руки, бо це був інструмент для різних містичних навіть їхніх обрядів. Вони спілкувалися з духами за допомогою барабанів. А то, що ми зараз бачимо, от ці барабани, які в нас є, ну видно, що це барабан зроблений, наприклад, з цілого куска дерева. Треба було все його видобути, треба було його вибрати, надати йому форму, натягнути шкіру відповідну. Це є цікаво. Колекція струнно-смичкових, турецький саз, італійська мандоліна, арабські лютні – так звані побратими популярної у нас гітари. Для музикантів ці інструменти цікаві не тільки технікою виконання, а й способом виготовлення. В кожному цьому інструменту є свій колорит, є свій тембр, який цікавий, звичайно, і для людей, і для дітей тим більше. Я стикнувся з турецькими інструментами, там струни зовсім інакша обмотка струни, зовсім інакший тембр струни. Він і специфічний, тому що брати стандартну струну, натягнути наже буде не то. А от береш автентичну їхню струну, вона по-інакшому звучить, вона тембрить по-інакшому зовсім. Ну, цікаві самі інструменти, звучанням цікаві, тому що інструменти можна взяти, натягнути всі однакові струни, і вони буде вже більш-менш похожі. А так вони мають свій колорит. Турецький саз. Він побутує також на Кавказі у нас.
спробуємо щось зіграти. Це звучання турецького сазу, приблизно таке. Взяти алют. Це безлатковий інструмент, він не має латків. Це все вже від майстерності музиканта, який на ньому грає. Залежить і звук, і мелодія, звичайно, і все решта. Цей інструмент був завезений в Європу прибільше тисячі років. І це один з попередників гітари, європейської гітари. Європейські лютні вже робилися в одноподобі цього інструмента. Пізніше мандоліни, пізніше гітари вже. Алют вважається один з попередників гітар. Гелікон-бас – центровий серед сопілок, труб, саксофонів та інших духових різновидів. У селі колись був духовий оркестр, і цей музичний інструмент був гордістю колективу на початку 1900-х років. Духові інструменти відносяться теж до самих ранніх інструментів, які виникли, тому що це є і сигнальні інструменти, це широко вони використовувалися і в військовій справі духові інструменти. Зараз ми бачимо вже більш такі сучасні інструменти, які грають зараз. Що цікаво, що колись в школах рекомендували дітям всім грати на сопілках, тому що це було потрібно для їхнього здоров'я, для дихальних шляхів. Це було рекомендовано. Зараз вже такої рекомендації нема, тільки хто хоче займатися інструментом, хто грає, хто не хоче, не грає. Але нам хотілося мати інструмент, який був самий колоритний. Це гелікон-бас, ми його знайшли. І він вважається в нас самим центровим з духових інструментів. Тому що кожен на ньому хоче попробувати грати. Він незвичний, він задівається на шию. Також у нас представлені і інші інструменти. Це і багато сопілок, багато наших інструментів, багато інструментів, які в нас побутували колись, а зараз вже нема, це ковички наші. А ще дримба, дзвіночки, цимбали, волинки, бубони – автентичне гуцульське зібрання. Сучасні барабани, баяни, акордеони, ямахи, а також інструменти із столітньою історією. Незабаром музичний ряд поповнить контрабас та рідкісні види скрипок. Є і справжній раритет – термен «Vox», прототип сучасних синтезаторів, винайдений на початку ХХ століття. Керуємо передавачем звуку за допомогою рухів руки. Це ноу-хау, виготовлене із 21 пластмасової труби різної довжини, основою 1,5 октави. Принцип гри – як піаніно. Інструмент по-камертонівськи. Експериментуємо. Кожної людини всередині звучить музика, каже пан Петро. І ця колекція допомагає висловитися почуттям, мріям, настроям. А хто який темп у грі обирає – справа особиста. Адже все у світі виткане зі звуків. Музика.